П'ятеро братів і сестер, з яких найстаршому 14 років, а найменший – 3, прийшли в обласний благодійний фонд «Карітас» писати листи Святому Миколаю зі своєю бабусею. 59-річна жінка погоджується розповісти, чому доглядає п'ятеро онуків, за умови не показувати її обличчя та не назвати прізвища. Син помер в мене 6 лютого. Невістка вийшла замуж, ще місяця не пройшло. З 4 березня вона дітей не бачила, не з'являлася додому, до школи не збирала. Жінка каже, працює продавчиною на ринку, чоловік отримує пенсію за інвалідністю. Оформити опікунство над онуками бабуся не може. Бо в нас є мать рідна, я прямий опікун, як от в нас, нам кругом кажуть. Марія майже рік не отримує ні копійки на харчування й одяг п'яти онукам і каже, купити їм подарунки на свято нема на що. Зараз дуже складно, звернулися в благодійний центр «Карітас». Старші онуки пишуть листи Миколаю та малюють їх на звороті. Я хочу телефон, щоб дзвонити, грати в ігри. Наушники. Які це мають? Безпровідні. Дар'я Іванішина, психолог фонду «Карітас», говорить, листи Миколаю вже написали 300 вихованців 5 шкіл-інтернатів та понад 200 з малозабезпечених, багатодітних, неповних родин і сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також діти воїнів АТО і внутрішньо переміщених осіб. Це має бути дійсно така сім'я, яка дійсно потребує допомоги, яка не може самостійно справитися з цими обставинами. Акцією зацікавилися дуже багато різних і меценатів, і благодійників, жертводавців. Вже взяли 400 листів, інші ми ще поширюємо. Щоб долучитися до акції «Листи до Святого Миколая», пояснює психологиня, треба прийти в фонд на вулиці Зрічанській, вибрати собі лист та принести бажаний подарунок до 11 грудня. До речі, можна також перерахувати гроші на наш рахунок, таким чином теж долучитись, тому що не всіх є можливість прийти і взяти листа. Інформація вся про дану акцію розміщена в нас на нашій сторінці у Фейсбуці. Таку акцію в «Карітасі» проводять понад 10 років, і увесь цей час вихованці інтернатів кожного року отримують подарунки, каже Дар'я Іванішина. Бувають такі сім'ї, які, знаючи ту чи іншу дитину, з року в рік роблять ті самі дитині подарунок, тому що вже настільки вони прив'язалися до тої дитини. Усіх листів Святому Миколаю цього року з фонду «Карітас» мають відправити 700. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.